Доброго дня, шановні здобачі. Вітаю вас на гематології. У нас сьогодні лекція, і тема лекції буде звучати наступним чином: активний континентальний окрай. Ми з вами на минулій лекції ознайомились з поняттям континентальні окрайки. Ми з вами ознайомились з особливостями морфологічної та тектонічної будови пасивних континентальних окраїв. Ну а сьогодні ми з вами будемо намагатися зрозуміти, чим відрізняється та які особливості просторового поширення таких окраїв, які називаються активні континентальні окраїв. Хочу сказати, що в деяких джерелах відповідні активні континентальні окраїки можуть позиціонуватися або називатись перехідні зони. Щоб ви зрозуміли, що це, в принципі, одне і те ж саме. Ну, то ми про це вже говорили. І так, активні континентальні окрайки. Спочатку зрозуміло сформування понятійного апарату, що саме представляє собою активні континентальні окрайки. Це планетарні морфоструктури, які розташовані між материком та океаном, формуються в зонах субдукції та характеризуються патрійною структурою, максимальною контрастністю рельєфу, перехідним типом земної кори, високою сейсмічністю та вулканізмом, значними вертикальними тектонічними рухами. Слід зазначити, що серед всіх складових земної поверхні це найбільш активна така складова, яка характеризується великим різноманіттям тектонічних умов, великим різноманіттям морфологічних умов. Згідно з визначенням, ми розуміємо, що в зв'язку з тим, що це континентальна окраїна, то вона буде розташована на межі між материком та океаном. В чому принципова відмінність від пасивної континентальної окраїни? Справа в тому, що вона набагато складніша. І в межах пасивної континентальної окраїни відбувається поступовий перехід одного типу земної кори. В межах активної відбувається достатньо різко або ускладнено. Зрозуміло, що відповідні умови створюються на тих ділянках земної поверхні, де океанічна кора підповзає під давню океанічну кору або під будь-яку материкову кору. Зрозуміло, що патрійна структура означає виділення в межах активних континентальних країн декількох складових, які чітко ідентифікують відповідні структури. Ну а висока сейсмічність і вулканізм – це прояв надзвичайно високої гідродинамічної ситуації. Перед вашими очима ілюстрації, це в обох випадках це ілюстрації так званих активних континентальних окраїв. Ми бачимо ліворуч на кожному з ілюстрацій це континент. На ілюстрації ліворуч ми бачимо два вулкани, які утворюють якісь острова. Між ними і континентом формується окрайкове море, море окрайкового типу. На ілюстрації права ми бачимо, що відповідні вулкани у вигляді островів, вони збільшились в розмірах і доєдналися до материка. Ну, це, в принципі, ілюстрація така, яка зумовлює геотектонічні умови розвитку районів субдукції, але вона дуже наглядно показує, в чому специфіка активних континентальних окраїв. Тобто специфіка полягає в наявності зони підповзання океанічної кори під будь-яку іншу кору, в даному випадку континентальну праворуч або океанічну більш молоду ліворуч. Коли ми говоримо про просторове поширення відповідних складових рельєфу земної поверхні, ми повинні завжди пам'ятати, що активні перехідні зони або активні континентальні окраїки, на відміну від пасивних континентальних окраїків, поширені не так широко. Вони мають місце в межах західної частини Тихого океану, тобто це район Берингового моря. От ми бачимо на відповідній ілюстрації, погляньте, будь ласка, зелений колір, світло-коричневий і темно-коричневий, тобто темно-синій. Оці три складові – це три складові, які завдяки яким можна ідентифікувати місце розташування активних континентальних окраїв. Ми бачимо, що це зелений колір – це котловина окраїв Кутмарів, коричневий колір – Острівні Дуги, і темно-синій – це глибоководні жилові втрачі. Зрозуміло, що це район Берингового моря, район Охотського моря, Японського моря.
дуже складний район Філіппінського моря з східно-китайським, південно-китайськими морями. Ну, район Мікронезії, вибачте, Меланезії, в район Тонга-Кермадек. Тонга-Кермадек. Ну і це от найбільша така зона, в межах якої проявляються відповідні процеси і формуються відповідні активні континентальні атраки. В інших океанах зрозуміло, що в Індійському океані це район зонського жолоба, зонського архіпелагу. В Атлантичному океані це район Південно-Сандвічевих островів або моря Скотія. Ну і в центральній частині, трошечки зміщене на північ, це район Карибського регіону. В Північному Ледовитому океані відповідних утворень, ну, в принципі, немає. Тобто, якщо ми говоримо про ці форми рельєф межах земної поверхні, вони здебільшого поширені в межах Тихого океану, частково поширені в межах Індійського океану і Атлантичного океану. Ну і якщо бути в принципі до кінця таким чесним, то слід сказати, що за деякими ознаками в межах сучасного колізійного зіткнення формується така кінцева стадія розвитку активних перехідних зон або активних котельних трак, це район Середземномор'я. Отак. Ну, вона належить до Атлантичного океану. І так, це що стосується просторового поширення. Давайте ми з'ясуємо з вами, який зв'язок. Пам'ятаємо визначення, в якому позначені, що активні континентальні краї характеризуються високою сейсмічністю. На відповідній ілюстрації ми можемо бачити осередки вулканічних, осередки сейсмічних процесів. Тобто це місце проявлення гіпоцентрів на земній поверхні. Вони тут показані не лише в межах активних континентальних атраїв, а взагалі на земній поверхні. Ми вивчали з вами пасивні континентальні атраїки, да, і от погляньте, будь ласка, тут в межах цих пасивних континентальних атраїв практично немає ніякої сейсмічної активності. Ну, за виключенням певних районів, де дійсно відбуваються, ну, трошечки інші процеси, ніж субдукція, але там вони не мають місця. Що стосується району зон субдукції, тобто насамперед навколо Тихого океану, то ми бачимо, що тут гіпоцентри землетрусів, ну, надзвичайно широко поширені. Також звертаю вашу увагу на те, що гіпоцентри землетрусів, вони позначені різними кольорами. Тобто існують незначні за глибиною гіпоцентри, вони червоного кольору. Існують середні за глибиною, вони жовтого кольору. І існують дуже глибокі, вони блакитного кольору. Хочу вам нагадати, що з геології ви повинні пам'ятати про так звану зону Віньйопа Вадаті Зварицького, яка собою представляє певну складову частину літосфери, яка оточує собою місце занурення океанічної літосфери і її перетворення. Зрозуміло, внаслідок занурення і перетворення проявляються певні процеси, які призводять до сейсмічних явищ. Ну і зрозуміло, що в цьому контексті ми бачимо от ілюстрація праворуч, це от схема Біньйопа Вадаті Зварицького зони. І ми бачимо, що чим глубше, тим далі виходить. От якщо у нас є глибоководне джерело, то слеп, який зануриться, він просувається далі. І внаслідок його трансформації відбуваються сейсмічні процеси вже не безпосередньо в межах джерела, а глибше і трошечки подаль за осю занурення відповідної утворення, яке називається слеп. Якщо ми проаналізуємо місце розташування вулканів на земній поверхні, то ми також бачимо, що вивчаємо нами пасивні континентальні окраїки, вони, в принципі, мало де характеризуються наявністю вулканічних процесів. Тобто ми бачимо, да, узбережжя Північної Америки, Південної Америки, Африки, да, місцями є, але це не така кількість, як ми бачимо навколо Тихого океану. І пам'ятаємо, що відповідна утворення називається Тихоокеанська вогняна кільця. Де у нас ще? В Індійському океані, погляньте, будь ласка, також велика кількість. А моря Скоттія також є, Карибський регіон також. Тобто сейсмічні вулканічні процеси є дуже яскраво вираженою ознакою розвитку процесів
субдукції, які призводять до формування активних континентальних окраїв. Що стосується будови активних континентальних окраїв, ми пам'ятаємо, на пасивнику у нас це шельф, материковий схил пізніше, в активній континентальній окраїці все набагато складніше. Набагато складніше як за кількістю морфологічних елементів, так і за будовою земної кори. В межах відповідного загальнішого профілю ми можемо побачити, що в нас присутній рівень світового океану, от він, все, що вище, зрозуміло, субплато, все, що нижче, це ділянки або марів, або океанів, криті водою. Значить, зрозуміло, що відповідний субплато це у нас обтожнюється з рослинними дугами, як правило, вулканічного походження. Праворуч у нас розташована ділянка океанічного дна, яка складена океанічною корою. Ліворуч у нас розташований материк, який складений материковою землею. Зниження в рельєфі, розташоване між острівною дугою материком, називається окрайкове море. В межах його окрайкового моря можуть виділятися, як ми пам'ятаємо, на практичній роботі ми це розбирали, певні шельфові частини, материковий схил, але значна частина представлена котловинами окрайкового моря. Центральні частини можуть бути різні форми рельєфу, які зумовлені різними тектонічними процесами, можуть бути навіть на певному етапі локальні серединно-океанічні хребти, які ну, представляють собою результат так званого водового сприйняття. Ну і важливою складовою активної тектонічної окрайки після острівної дуги є так званий глибоководний жерло або тренч. Це місце, де відбувається підсування океанічної літосфери під або давню, більш молоду, точніше, океанічну, або більш, скажімо так, давню материкову. От така структура. Ну, ви можете цей профіль потім дуже ретельно розглянути. Складові елементи. Що ми розглядаємо? З чого ми починаємо? Ми починаємо насамперед з глибоководного жерла. Чому? Тому що острівної дуги може не бути при активній тектонічній окрайці, тепловина окрайкового моря може не бути. Але глибоководний жерло – це 100% індикатор активної континентальної окрайки або активної тектонічної окрайки. Що собою представляє глибоководне жерло? Це характерна форма рельєфу та складова морфоструктура активної перехідної зони. Морфологічно представляє собою глибоке зниження океанічного дна дугоподібної форми, які витягнуті на декілька тисяч кілометрів при ширині до кількох десятків кілометрів, з крутими схилами та зазвичай з плоским та вузьким днищем. Так, це визначення поняття глибоководне джерело, і ми розуміємо, що в межах відповідного глибоководного джерела відбуваються активні геотектонічні процеси, значить, і його розміри в плані він має дугоподібну форму. Ну, слід зазначити, що я протягом цієї лекції неодноразово казав таке поняття острівна дуга. Тобто є певна вигнутість, безпосередньо відповідна вигнутість, характерна і для глибоководних желобів. Слід зазначити, що для глибоководних желобів характерні певна симетрія схилів. На цьому малюнку ми бачимо схил, який обернутий в бік острівної дуги або континенту, він більш крутий, ну і в бік океану більш пологий. Ну і дно, як правило, представляє собою плоске, тобто воно створено за рахунок накопичення осадового матеріалу на дні. Генезис. Ну, зрозуміло, що генезис континентальних окраїв і, зрозуміло, глибоководних желобів нерозділенно пов'язаний саме з процесом субдукції, тобто підповзанням океанічної літосфери під інші складові частини літосфери, тобто під океанічну кору, більш молоду, як це відбувається в західній частині Тихого океану в районі Маріанських островів, або під безпосередньо континенти, як це відбувається в східній частині Тихого океану, безпосередньо в межах Південної Америки і Північної. Ну і те, що ви бачите перед своїми очима, літосфера підповзає океанічно під материкову, формується океанічний тренч. Внаслідок такого, скажімо так, згрибання верхнього судового шару може формуватися акреаційна призма. Ну, а далі характерною ознакою це те, що внаслідок
поступового занурення, формування певних умов тиску на верхню речовину астеносфери, створюються певні осередки магматизму, які потім знаходять вихід на денну поверхню і формуються вулканічні будівлі, які спочатку можуть мати підводний характер, потім ланцюжок дрібних островів, а потім формувати не дуже великі за розміром вулканічні хребти і вулканічні острови. Що стосується географічного поширення та поземній поверхні, просто загальніша схема, найбільша кількість жолобів, ви бачите, західна частина Північної Америки, навколо Алуїцького жолобу, Курило-Кімчатський жолоб, японський, дзубонінський, маріанський, Яп, ріку Нансей, філіппінський, потім Бугенвільський, Кермадек і так далі. Це в Тихому океані. А, ще забув, зрозуміло, центральноамериканський і перуансько-чилінський жолоб. Ну, вони там мають достатньо складну будову, там можна виділяти водноземельський і так далі. Ну, в Атлантичному океані це називається жолоб Південно-Сандвічів і жолоб Пуерто-Ріко. В межах Індійського океану зонський жолоб. Ну і от морфологічні елементи тренчів. Звертаю вашу увагу ліворуч спочатку на ілюстрацію, яка дозволяє виділити в межах глибоководних жолобів океанічний схил, потім суходільний схил. Зрозуміло, що от таке плоске дно, складені засадки. Зрозуміла ось желоба, центральна частина, яка асиметрична нагадує. Потім зовнішній вал, який є результатом вигинання океанічної кори перед тим, як вона зумовлюється. От такі складові частини. Але звертаю вашу увагу, ми зараз це ще раз побачимо, що структура океанічного дна, вона не однорідна. Тому ця схема, вона узагальнююча. А якщо ми поглянемо на модель праворуч, то ми бачимо, що тут океанічне дно, воно дуже складне. Зрозуміло, що і схили океанічного желобу також складні. І дно Крайкового моря також складне. І поверхня острівних дуг також має дуже ускладнений характер. От перед вашими очима певне різноманіття тренчів, яке представлені дуже серйозні наукові праці, от ми можемо побачити їх з посиланням. І погляньте, будь ласка, насамперед ось желобу, асиметрія більш пологий океанічний схил, але він, ми бачимо, розчленований, більш крутий острівний схил, також розчленований, ну і в нижньому снимку така ж приблизна картинка. Так, що стосується певних специфічних особливостей, хочу зазначити, що як ми вже неодноразово на цьому акцентували увагу, формування глибоководних желобів є результатом підповзання океанічної кори під материкову кору або під більш молоду океанічну кору. Разом з підповзанням кори відбувається підповзання всіх форм гліб, які знаходяться безпосередньо на поверхні відповідної ділянки земної кори, яка підповзає. От в цьому контексті дуже цікавий момент. Ну, слід зазначити насамперед про поняття гійот або гайот. Це підводна гора вулканічного генезису, вершина якої була внаслідок абразії вирівнена. Ну і внаслідок певних тектонічних процесів відповідна ділянка була занурена на значну глибину. Разом з океанічному дні гійотів або гайотів достатньо велика кількість, особливо велика кількість інших типу океану. Деякі з них проявляються в районах глибоководних жилетів. От перед вашими очима один із доказів субдукції – це просто вершини гайот Цусіма, які ви бачите. І ми бачимо, що він занурюється в японський жилет. Він за системою розломів був розколотий на дві частини. Одна ще залишається, скажімо так, в горизонтальному поверхні, а інша вже от занурюється на і є складовою частиною схилу. От така специфіка. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, що відповідні явища, вони характеризуються не лише локально в межах японського желобу. В даному випадку це і дзубонінський желоб, і також сюди підповзають певні позитивні форми гліфа, які можуть бути не лише гійотами, а можуть бути і підводними вулканічними горами.
Географічне розташування, я про це вже вам казав. Ну, будь ласка, для себе найбільші, найглибші океанічні глибоководні джерела: Алеутський, Курило-Камчатський, Японський, Дзюбонінський, Маріанський, Тонга, Кермадек, Перуанський, Чилійський, Пуерто-Ріко, Зонський, Південна Санч. Це прохання, щоб ви знали їх просторове поширення. Що стосується максимально заглибленого желобу, він є собою Маріанський желоб. Ми, в принципі, всі знаємо його глибину. Але глибина Маріанського желобу, вона не завжди, так би, в різних наукових джерелах визначається однаково. Чому? Тому що за певним історичним досвідом 11 кілометрів 22 метри це було вимірено на певному етапі розвитку досліджень Світового океану, але в подальшому відповідна глибина ніколи не була вимірена не будь-якими способами, не за рахунок вимірювання ехолотів, не за рахунок вимірювання підводних апаратів. Цього не було. Розташування Маріанського желобу, да, це район західної частини Тихого океану. Це район Філіппінського моря. Філіппінське море має достатньо таку цікаву ромбичну форму. І от східні такі крила сформовані за рахунок Маріанського желобу. Тут зрозуміло формуються Маріанські острови. Профіль цих островів ви бачите. Ну і глибину ви знаєте. Да? А от цікавий профіль порівняння параметрів масштабів желоба Маріанського і найвищої точки земної поверхні гори Еверест. Ми бачимо, що Еверест 8848 і 1122 це те, що в принципі як би на більшості картах світу позначається. Ну, як ми бачимо, на відповідній ілюстрації 11035. Коли ми говоримо про Маріанський желоб, то в принципі я завжди згадую двох видатних особистостей: Жана Пікара і Леона Уолша, які 23 січня 1960 року на батіскафі Трієст вперше в світі занурилися і опинилися на дні відповідного желоба. Це, ну, після цього був тривалий період такого спокою, ну а потім вже кілька дослідників, в тому числі достатньо відомі, були на дні Маріанського желоба. Ну і от ви бачите, в принципі, це, ну, не останній варіант, і відповідний слайд ми розглядаємо під питанням, чи дійсно глибина Маріанського желоба 11022 метри. Ну і погляньте, будь ласка, що може людина при дослідженні глибини. Світовий рекорд з аквалангом 332 метри, подводна лодка, можлива глибина 1000 метрів, зона абсолютної темряви 1200 метрів, глибина занурення китоподібне 2500 метрів. Ну і от погляньте, будь ласка, в 2012 році Джеймс Камерон, да, видатний режисер, на апараті Deep Sea Challenger занурився на глибину 10898. Це було в 2012 році. Ну, бачимо, Трієст 10919 метрів. Ну і інші моменти, які були при зануренні. Тобто Джеймс Камерон не досяг тої точки, на яку занурилися інші науковці. Тобто це говорить про надзвичайно важкі умови і складність занурень. Пояснення тому, чому відповідна глибина не завжди є однаковою, ну, може бути як осадка накопичення, але відповідно Маріанська западина, вона розташована дуже віддалена від континентальних просторів, і тому там режим осадка накопичення дуже незначний. Друга складова частина активних континентальних окраїв представляє собою останні дві. Це зрозуміла морфоструктурна складова активної перехідної зони. Вона представляє собою таке певне геоантиклінальне підняття, яке в рельєфі виражено різними замоховичною будовою і різкими архіпелагами. Вони, як і желоба, в плані мають дугоподібну форму і відділяють від океанічного простору котловини окраїв морів. Значить, як правило, острівні дуги представляють собою підводні хребти різних параметрів і різної довжини. Як і вся активна перехідна зона, вони характеризуються надзвичайно високою сейсмічністю і дуже
значний вулканізм. Ну, перед вашими очима ілюстрація, острівний дуг різного типу, які тут існують, да? От, наприклад, глибоководне джерело, острівні дуги, які ілюструють перед собою систему вулканічного хребта, яке виражено у вигляді вулканічних естрадів. Ну і менше за розміром вулканічні утворення, які розташовані поодаль від материка. Що стосується просторового поширення стрімних дуг, слід зазначити, що якщо глибоководні жилоба є індикаторами місця розташування активних континентальних покраїв, то стрімні дуги вони не проявляються на всіх ділянках, де є глибоководні джерела. Тобто вони є разом з жилобами індикатором. А якщо жилобів немає, то це взагалі не виділяється як острівна дуга. Що слід тут згадати? Слід згадати про те, що існують певні райони, які характеризуються сіматичною корою, тобто це океанічного типу, і сіанічною корою, тобто корою континентальною. В залежності від того, який тип земної кори, в межах якого біля якого відбувається субдукція, в залежності від цього виділяється і, в принципі, як ми бачимо, різні типи острівних дуг. Ну, безпосередньо червоним кольором це виділені острівні дуги безпосередньо активних континентальних окраїв, або це, так би така сказати, прибережні активні гірські системи. Тобто це Анди, це Кордильєра Центральної Америки, Кордильєри Канади, Аляски і так далі. Що стосується районів Алеутських островів, Камчатки, Курильських островів, Японських островів, Рюкю-Нансей, в їх межах також відбувається процес субдукції в зоні зіткнення океанічної кори, але не з материковою корою, а з субматериковою корою. Тому зрозуміло, що тут тип острівної дуги також відрізняється. Ну і ми бачимо різними кольорами, синім, темно-синім і блакитним кольорами, позначені ті ділянки місця розташування острівних дуг, в межах яких субдукція проявляється внаслідок занурення океанічної літосфери під океанічну. Ну і відмінність кольорами лише у глибині жерел. Тобто жерел менше 8 кілометрів і жерел більше 8 кілометрів. Географічне поширення, ну і однозначно пов'язане з тим, що ви бачили перед цим, ми бачимо, да, прибережні хребти, які є аналогією острівних дуг, але вони кардинально відрізняються морфологічно. Вони поширені в межах континентальної частини Південної та Північної Америки, в межах районів Камчатки і Зонських островів. Тобто Зонські острова – це континентальна кора, тут взагалі, скажімо так, континентальний міст був на певному етапі розвитку, який зараз називають Сунь. Ну і зрозуміло, що інші ділянки це типово острівні дуги. Тобто, якщо це замість острівних дуг вже знаходиться частина суходолу у вигляді півостровів або прибережних вулканічних хребтів і так далі, то білим кольором це безпосередньо ті райони, які виділяються як виключно як острова і зрівні острівні дуги. Червоний колір тут дуже складна ситуація, і там не визначений тип, або це безпосередньо пов'язано з суходолом, або це безпосередньо є острівною дугою. Ну і морфологічні елементи острівної дуги, які ви повинні знати. Ну, ми пам'ятаємо, да, те, що у нас все починається з желобу, це індикатор найголовніший, є зовнішній схил. Пам'ятаємо, океанічні є внутрішній схил, континентальний. Далі, як ви бачите, в межах схилу тренчу існують, скажімо так, нижня частина і верхня частина. Верхня частина представляє собою певне мелководдя, а нижня частина, вона така от ступінчасти характер. Далі, зрозуміло, формується безпосередньо острівна дуга, яка складається з початку, найголовніше, це вулканічні осі, з якої все зароджується. Ну, а фронтальна дуга – це от ті додатки, які додаються до вулканічної складової острівної дуги внаслідок от еволюції. Тобто поступово за рахунок окреця свого матеріалу додається, а можуть бути і інші геотехнічні процеси, які можуть привести до зіткнення певних двох, наприклад, острівних дуг між собою, і вони будуть мати складний характер.
Що стосується от далі, це, скажімо так, ділянка, яка представляє собою Крайкове море, вона може бути надзвичайно складна. Ну, найбільш складна, зрозуміло, в межах Філіппінського моря. В межах Філіппінського моря і в межах Японського моря проявляється так званий задуговий спрейдинг. Тобто внаслідок затягування океанічної кори вниз відбувається розтягування континентальної кори, вона там умовно лопається і вкривається тріщинами, і там формуються умови для формування наземної кори. Процес формування там не активний. Це є як такою аналогією спрейдингу, але от така вона виділяється. Ну і приклад, давайте поглянемо перед вашими очима. Це те, що ми бачили на практичному роботі, це Курило-Камчатський жилок, а це Курильські острови. Зрозуміло, це котловина Охотського моря. Далі, це дугоподібна форма, дуже яскраво виражена, Маріанський жилок. Зрозуміло, Маріанські острови, погляньте, будь ласка, Маріанські острови, жилок, і тут є певне мілководдя Дамасківа. Така характерна ознака. Готуючись до відповідної пари, я зробив, от, наприклад, в ресурсі Google Earth два профілі. Перший профіль – це через Охотське море, зверніть, будь ласка, увагу, через район Охотського моря, там, де Курильський жилок. Зверніть, будь ласка, увагу на метричні параметри. Да? І наступна – це через Маріанський жилок. Звертаю вашу увагу на те, що, скажімо так, от абсолютно ні. Тут невеличкі острова, є мілководдя, да, і схили. Оце називається жилобан. Оце називається стрімною дугою. А стрімна дуга, як правило, в більшості випадків представлена субконтинентальною корою перехідною. Але от в цьому випадку, який ми бачимо внизу, і оце от одна з складовин Маріанського жилобу, ви бачите, який він складний, вона представлена субокеанічною корою. Тобто тут немає внутрішнього такого граніта гнійсого шару. Зовнішній вигляд. Далі, Валентин, будь ласка. Олексій Вітальович, ну ще раз, обидва ті профілі – це активні перехідні зони. Правильно? Просто нижня, ви сказали, це… От тут, оцей профіль тут знаходиться, а цей другий профіль тут. От це котловина Охотського моря, Курильська острівна дуга і Курило-Камчатський жилок. Тут Філіппінське море, Маріанські острова, Маріанський жилок. Чому питання? Ні, все, я тут все нормально. Зовнішній вигляд, як правило, острівних дуг, вони мають от такі от сукупність вулканічну. Це дуже так атрактивно. Ну, перед вашими очима вулканічна дуга Алеутських островів. Я знаю, в мене є учень, який працював свого часу на Алеутських островах, каже, що там тресе щоденно, вже на це не звертаєш увагу. Ну, а вилеження вулканів, зрозуміло, трошечки інше. Слід зазначити, що коли ми говоримо про процес формування острівних дуг, це те неоднозначне. Процес, він достатньо складний. На певному етапі свого розвитку я мав одне уявлення. Потім, за рахунок надходження нової інформації і мого внутрішнього розвитку, за рахунок того, що я цікавлюсь цими моментами, сформувалися інші структури в моїй голові, які дозволяють казати про, ну, виклику складність формування острівних. Тобто сам процес субдукції і підповзання – це лише вершина айсбергу. Тому що формування вулканічного хребта і його подальша еволюція може мати надзвичайно складний характер. Ну, от перед вашими очима ми бачимо схему, при якій у нас є жилок, у нас є острівна дуга, і на поверхні океану знаходиться певна система островів. Внаслідок субдукції, відповідна система островів наближається до острівних дуг. Вони наближаються і на певному етапі відбувається, скажімо так, їх об'єднання. Це називається акреція. І блоки земної кори, які різні за віком, різні за геологічною будовою, але з'єднані на певному етапі за рахунок субдукційних процесів, називається тарені. Ну, слід зазначити, що от подібна будова характерна для такої гірської системи, як Кордильєра. Тому що там дуже різноманітна тектонічна будова, дуже різноманітні гірські породи в межах кордильєр.
І саме от поняття і концепція Торені за рахунок от такого акреційного злипання саме підходить від Кардельєра. Але в подальшому відповідні всі елементи Торені вони були притаманні, були застосовані до інших кладовищів. В Кардельєрах ми маємо справу з дуже потужною гірською системою, да, яка сформувала значну частину континенту. А от в межах японських островів ви бачите тут різні за віком ділянки, які доєднувалися одні до одного на певному етапі. Вік ви можете побачити, і зрозуміло, що внаслідок проявлення неодноразової субдукції доєднувалися певні блоки, завдяки яким в межах японських островів виділяється певна група тарені. Тобто це складових частин, які на певному етапі були окремими від острівної. Від островів японського архіпелагу, від цих островів найбільше там, да, Хокайдо, Хансю, Сіпоку, Кюсю. Але всі ці острови представляють собою як конструктор, зібраний з окремих блоків землі, які називаються Торені. Так, ну і зрозуміло, Торені тут позначені різним кольором, ви можете на ілюстрації все переглянути, їх назви і так далі. Найголовніше, щоб ви зрозуміли принцип, що в принципі, значні за розміром острівні дуги можуть сформуватися як за рахунок певної вулканічної активності, але це дуже тривалий процес, так і за рахунок процесів окреції, тобто злиття між собою раніше абсолютно різних масивів суходолів. Морфологія острівних дуг, як ми бачимо, зліва ілюстрація з книжки Рябчикова «Фізичний графік материків океанів», і погляньте, яка структура японських материків, дуже складна. Для вас я спеціально провів, скажімо так, паралель, і я знайшов такі профілі, які характеризують інші ділянки, де проявляються острівні дуги. В даному випадку до острівних дуг також належить і район островів Зонських, в даному випадку це Суматра. І оці профілі показують на те, яку структуру має остров Суматра в різних складових частинах. Тобто це не однородні ділянки, це чергування гірських районів з міжгірськими депресіями і відносно вирівненими ділянками. Але звертаю увагу, що японські острови – це, в принципі, таке специфічне утворення, яке розташоване, відірване від основної частини Євразії, то район Суматри, район Яви, і так далі. Це єдиний блок континентальних островів. Ну, гірські форми японських островів, зрозуміло, Фудзіяма, це японські Альпи. Вони якби представляють собою структури як вулканічного генезису, так і складчості. Тобто вони змяті в складки і якби достатньо такі калорійні. Третя складова частина активної перехідної зони – це котловина Аккайкового моря. Вона, як і глибоководне джерело, представляє собою негативну форму рельєфу. Вона, як і глибоководне джерело, є асиметричною. В неї континентальний схил пологий, а острівний схил крутий. Ну і тип земної кори, як правило, тут панує субокеанічність. Тобто, от, якщо говорити з позиції тектоніки, то в нас океанічне джерело – це океанічний тип земної кори, острівні дуги – це або субокеанічний, або субматериковий, в залежності від способу утворення. Да? Якщо суто вулканічні процеси і дуже повільні, це буде субокеанічний тип. Якщо це система Торені, то це буде субматериковий. Ну і в межах Крайтових морів, таких як Берингове море, котловина Крайтових морів, Берингове море, Японське, Охотське, Східно-Китайське, і так далі, в їх межах надзвичайно потужний осадовий шар, який дозволяє інтерпретувати відповідну кору як субокеанічну. Ну і вона відрізняється від океанічної кори надзвичайно потужним осадовим шаром і ну, загальною потужністю 15-20 кілометрів. Ну і передбачено очима зовнішній вигляд котловини Аккайкового моря японською. Да, і бачимо посередині підняття Ямато. Тепловина Аккайкового моря, японського, Охотського неодноразово ми бачили, дай поглянути, що більша частина от представлена таким континентально затопленою складовою, яка виділяється отут на структурі шельфової частини. Ми пам'ятаємо, що цей район
він район мезозойської спадщини, до якого примикає район альпійської спадщини. Зрозуміло, що це затоплені понижені ділянки, відповідно спадщини перекриті потужним шаром осадових відкритів. Ну і безпосередньо сам по собі теплина, от вона розташована в південно-східній частині моря, і вона чергує до системи островів Курильських. Коли я говорив про дуже складний рельєф котловини Край Тихомирів, я звернув увагу на Філіппінське море. Справа в тому, що Філіппінське море, воно дуже цікаве, воно дуже таємниче, і існує навіть думка, що на певному етапі розвитку Землі саме в межах Філіппінського моря упав дуже крупний астероїд, який спричинив в межах відповідної частини моря певні тектонічні процеси, які призвели до його розростання і формування такої ромбоїдної форми, але і трошечки так фантазії, можливо, це спричинило суттєві сплески земної кори, сплески Світового океану, саме в межах Тихого океану, які сформували величезні цунамі, хвилі, які в історії людства вважаються як всесвітній потоп. Ну і перед вашими очима ми бачимо профіль. Так, чи, скажіть, будь ласка, нас розірвало? Зараз на чому я зупинився? Зараз слайд морфологія на Філіппінському морі, все нормально видно, чути вас. Хорошо, дякую. Дякую. Ну, ви бачите, морфологія Філіппінського моря, вона достатньо складна. І існують і певні внутрішні поняття, які деякими науковцями ототожнюються з зонами задугового спринінгу, тобто це такі зачатки середнього океанічного хребта. Так, рухаємося далі. Коли ми говоримо про активні континентальні акрайки, то зрозуміло, що різноманіття умов, глибина желобу, розміри острівних дуг, взагалі наявність острівних дуг дозволяє виділити в межах активних континентальних акрайків певні типи. І от різноманіття. Перед вашими очима ну, така ілюстрація, так званий маріанський тип, японський тип, андійський тип, ну і це тип, який називається гімалайський. Ну, це така точка зору. Але існують і інші позиції, я зараз кожну з вас проясню. Я базуюся на тому, що от, як би, про що говорив Олег Константинович Леонтів про схему еволюції. Так, да, зараз є уточнення певні, є певна специфіка, я спробую на це звернути увагу. Так, за Олегом Константиновичем Леонтьєвим в розвитку активних континентальних окраїв існує певна закономірність хронологічна. Тобто там, де починається лише процес субдукції, жолоб характеризується незначною глибиною. Зрозуміло, в цих умовах не дуже активні вулканічні процеси, і тому взагалі відсутня острівна дуга, а на дні можуть бути присутні окремі незначні за розміром вулканічні підводні гори. Такий тип називається вітязіск. А в контексті окрайкового моря, котловини, то це просто котловина океану. Тобто вона за будовою судового шара ніяк не відрізняється, бо тут вітязівський желоб ні на захід, ні на схід вони не відрізняються. Тобто специфіка вітязівського желобу це те, що з обох боків, що желоб занурює, формується в межах зіткнення одної кори океанічної, іншої кори більш молодої океанічної. Вони за своїми характеристиками структурними, вони не відрізняються. Це і там океанічні підземної кори. Глибина желоба незначна, там 5-6-7 кілометрів. Вулканічна активність незначна, що призводить до відсутності острівної дуги. Наступний маріанський тип. За Олегом Константиновичем Леонтьєвим, це тип, який характеризується надзвичайно високою активністю підсування, внаслідок чого желоб має максимальну глибину і, зрозуміло, відбувається активне формування вулканічного хребта. В даному випадку це ілюстрація, що ви бачили, Маріанський желоб, це Маріанські острова, Маріанська дуга, це Маріанський желоб. Ну і, в принципі, тут, як і з японським желобом, може бути концепція з дугового спредінгу, тобто формування желоба призвело до розтягнення кори за острівною дугою і формування там задугового спрейду.
для відповідного типу також характерні, як правило, дуже глибокі желоба з максимальними глибинами там, понад 9 тисяч метрів. Островна дуга представлена субокеанічною корою, а котловина моря, яка розташована за островною дугою, вона мало відрізняється від котловини океанічної. Курильський тип – це вже тип, який, як вважав Олег Константинович, розвивається більш тривалий період. В цьому контексті жолоб також має значну глибину, але трошечки менше. Але найбільш яскрава виражена специфіка острівних дуг. Вони більше за розміром, ніж в межах попереднього маріанського типу. Вони представляють вже систему ну, значних за розміром островів, які є собою злившися між собою такі вулканічні утворення. Ну і кора в межах острівної дуги субокеанічна, місцями субконтинентальна. За дуговий басейн, який представляє собою типовина Крайкового моря, вона представлена субокеанічною породою. Наступний тип називається японський. В японському типі вважається, що океанічна кора підповзає безпосередньо під материкові блоки. В випадку, як от ви бачите перед собою зонський архіпелаг, це типовий блок континентальної кори, які поширюються від Індокитайського півострова до Калімантана, Яви та Суматри, і від нього підповзають. Ну, а в контексті Японії це вважається, що це частина блоків, які відірвалися від Євразії, а частина блоків, які надійшли туди внаслідок давньої субдукції і такого тарийного наближення. Глибина їх, скажімо так, менше, ніж двох попередніх, це приблизно 7-8 до 9 кілометрів. Але найголовніша їх ознака – це розміри островів, які ну, формуються безпосередньо в напрямку континенту. Дуже великі розміри. Серед відповідного типу можна виділити різні підтипи. Серед цих різних підтипів виділяється, наприклад, східно-тихоокеанський. Він характеризується тим, що тут океанічна кора підповзає безпосередньо під материк. І цей материк представляє собою представлений акрайковою гірською системою, в даному випадку центральні Анди або просто звичайні Анди. Ну і, скажімо так, також існує певні специфіки, там окремий зонський тип, який характеризується надзвичайно складною будовою окремих районів, тобто там желоба чергується з острівними дугами, і вони переходять не на котловини, а в нові желоба. Про це ми поговоримо з вами на практичному рівні. Середземноморський тип – це тип, який характеризується для тих районів Світового океану, які відчувають вже стадію закриття океану. Тому ми розуміємо, що на певному етапі перед вашим очима жолоб Тенерон, це остров Кріт, це район серед Егейського архіпелагу, Егейського моря і островів Грецького архіпелагу. І в цьому контексті тут слабо виражена зона субдукції. Вона присутня, вона періодично проявляється, але вона не настільки активна, як ми бачили в межах Тихого океану. І головною ознакою це те, що в межах середземноморського типу жолоб, він вже не настільки яскраво виражений, що його можна ототожнювати з котловиною моря. Острівна дуга, вона може представляти собою крупний масив суходолу, як, наприклад, там, да, Апенінський півострів і так далі. Тобто це трансформовано. А за дугові басейни в контексті Крайкових морів можуть бути представлені навіть прибережними низовинами. Це характерна особливість середземноморського типу. Головна причина цього, що тут відбувається потужне колізійне стискання. І зрозуміло, тут закривається Атлантичний басейн, і разом з цим відбувається закриття саме от активного континентального краю. Ну, друзі, перед вашими очима фахова література за відповідною темою. Будь ласка, цікавтеся, дуже цікава тема. Раджу вам переглянути відповідний фільм з Майком Сірано, який здійснив в першому світі занурення до всіх глибоководних частин Світового океану. Тут присутні серед них і Маріанський жолоб, і Зонський, і Південна Сандвічів, і Пуерто-Ріко, і навіть глибину западину північного Відкритого океану жолобом мало. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, я готовий відповісти. Будь ласка.
Є до мене запитання? Ну, якщо немає запитань, дякую вам за увагу. Всього найкращого.